Розказуйте анекдоти. Оригінальний, тільки якісний. І неоригінальний теж є якісний. От бачите, підкрилок, не оригінальний. Дивіться, який він еластичний. Просто майже резиновий. Так само захисти, от дивіться. Будь ласка. Так само цей захист. Лівий, правий. На Fiat Ducato Peugeot Boxer Citroen Jumper. Не розказуйте, що не оригінальне, воно зараз трісне. Куди трісне? Кому що трісне? Може в когось щось і трісне між ногами, не знаю. Пластик є, звичайно, що є на ринку неоригінальний. Є неоригінальний неякісний. Є неоригінальний якісний. Є оригінальний якісний. Тобто, будь-який каприз на гроші, на якість, кому що пасує. В наявності є неоригінальний в якісному варіанті. Кому треба такі речі, Fiat Ducato Peugeot Boxer Citroen Jumper, контакти в шапці профілю. А то, що ви там анекдоти будете мені розказувати, то мені знаєте, де ваші анекдоти? Там, за спиною.